Звичайно, на то є. Чому? Я думаю, що всі хочуть жити краще і всі тягнуться до кращого. Якби наші сусіди північні жили краще, ніж ми в тому плані, якому живе Захід, можна було б і до них тягнутися. Їх, якби вони сповідували ті цінності людські, моральні, демократичні. Росія. Чому? Я виросла так. У мене всі рідні в Росії. Англійської я не знаю, вчила тільки в школі, а російською вчилася по-російськи в Криму. Так що я за таке. І НАТО є. Чому? Ну як, ми українці, ми повинні до Європи стремитися. Нас Росія гнобить вже 300 з лишнім років, ще ми повинні до неї кланятися? Ні, вже в ніякому разі. НАТО. Чому? Тому, щоб нас захищали. Звичайно, НАТО є, ви що, яка Росія? Ні в якому разі Росія, ну я вже історію знала і проходила. Ні. Чому НАТО є? Там міжнародне право, я бачу, як люди живуть, я хочу таке право. НАТО є. Там більше в нас перспектив. НАТО є. Чому? Я думаю, що для покращення. Ну, для покращення нашого життя. НАТО є. А тому що ви бачите, що наробили. Що вони відбудують те, що ми зруйнували вони. Це все ж на Україну буде. Це все ж українцям прийдеться, нам з вами платити, прийдеться податки, щоб те відстроїть, що росіяни зробили. Ну, НАТО є однозначно. Ну, тому що з агресором які можуть бути любі дипломатичні ці відносини не мають бути з агресором. Звісно. Ну, тому що і розвиваються країни, країни, на які треба рівнятися. НАТО є. В європейський, щоб ми йшли в Союз європейський, це все одно держава має продвигатися вперед. Якщо ми самостоятельні, то я вважаю, що нічого нікуди, саме якщо будемо ми, як говориться, да, працювати будуть у нас підприємства, заводи, люди будуть мати роботу. І все остальне, то зачем ми куди-то двигатися нам? Ми будемо незалежні просто, ми ж незалежні тепер, так же ж виходить. Ми маємо ту, яку стремилися, ні від кого залежить. То я вважаю, що наоборот, пускай будемо, якщо будемо мати мир, економіка наша буде процвітати, то чому ми будемо від кого-то залежити, куди-то двигатися? Головне, ми будемо рости самі, розумієте, як? Не залежить ні від Америки, ні від того-то, то-то-то, розумієте? Все иметь будем сами свое, и ни у кого ничего не будем просить. Та як і рухаємось до Європи. Ну, звичайно, вперед, не назад. І так як ми стараємося в Європу, напевно, треба рівнятися до Європи. О, так як, ну, звісно, нам далеко, сильно далеко-далеко, і з нашими амбіціями, з нашими емоціями, не знаю, коли ми прийдемо до справжньої Європи. От, але ж я рахую, що українська нація спроможна зробити все, щоб ми були в Європі. Вперед. Ну, не знаю, чи в Європу, ще в Європу нам рано. Ну, вперед, треба розвиватися. А там буде одразу видно. Я кажу, поживемо, побачимо. Вперед, в Європу, щоб розвивалися швидше, щоб було все більш рухливо. Не так, як ми стоїмо на місці. І я рахую, що все-таки ми повинні, щоб наша Україна, скільки ми боремось, і стоїмо на одному місці. І люди вже розочаровані в цьому всьому. В Європу. Ну, тому що там люди набагато краще живуть, роботу мають. Щоб наші люди не їздили і на їх не робили, а щоб вдома робили на своїй землі. От тоді, як то каже, буде толк. І нам буде краще жити. Як на мене, Україна повинна триматися курсу євроатлантичної інтеграції, але не вступати ні в ЄС, ні в НАТО, а все-таки будувати систему колективної безпеки, пов'язану навколо України. Наприклад, Інтермаріум – це Балто-Чорноморський союз, можливо. Як на мою думку, був би таким доволі непоганим шансом для України стати і лідером в своєму регіоні, і все-таки створити непогану буферну зону по захисту до Росії. Саме це держави, які дотичні до Росії, тобто які реально розуміють загрозу. В Європу. Може, в Європу, в НАТО вступили, да, хоч і як в НАТО буде, то щоб трохи хоч буде, може, Росія менш лізти до нас. На мою думку, люди ж не, ну, все-таки не дарма брали за ЄС і все-таки, ну, дійсно хочеться, щоб ми вже якби дійсно були там, якби туди дійшли.
тим паче, на мою думку, що дійсно, якщо ми дійдемо туди, то наша Україна дійсно буде мати вже свої якби правила, а не так, як зараз нас в Україні. Я думаю, відкриті списки повинні бути. Менша кількість депутатів повинна бути. Ну, я думаю, від кожної області має бути порівна кількість. А не так, що там, наприклад, область там 100 тисяч, мільйон, і різниця дуже велика по кількості депутатів. В різних государствах Європи різні системи функціонують, і від того нічого, опять же, не міняється. Кожна має право на життя. Но якщо буде корупційна составляюча в будь-якій системі, не поможе ні пропорційно, ні мажоритарно, ні змішано. Наверно, така, щоб люди знали, кого вибирати, щоб це було відкрито. Вот. Ну, може бути так, як вот, ну, відкрита система избирательна, щоб люди знали, за кого голосують. Потому что когда голосуют за партию, это голосуют как за темную лошадку. Вот как в этот раз проголосовали. Ну и что? Дружно руки подняли, а у Зеленского, понимаешь, непонятно, кто, что и как будут работать. Вопрос сложный. За відкритими списками пропорційне. Люди повинні розуміти, кого вони обирають. Практика всіх виборів показує, що у нас голосують дуже часто за бренд. Ніхто абсолютно не розбирається в будь-яких партійних ідеологіях, не розуміють, чого вони саме хочуть бачити від тих чи інших партій. Ну, взагалі це на нас ще дуже сильно діє радянська доктрина. От останній варіант ми бачимо, кухаркіні діти пішли керувати державою. Ну, маємо людей з рівнем IQ менше 100 народними депутатами. Тільки по спискам, відкритим спискам, мажоритарка вона себе не оправдовує. Зовсім ніколи, 20 років, 8 і толку з неї. Я думаю, що повинні бути відкриті списки, це по-перше, однозначно. Я не знаю, чи вже очікуємо слідуючих, дійсно, там Верховна Рада, яка прийме цей закон. Ну, будемо очікувати, що так і буде, що буде по відкритих списках. Тобто ніхто не буде прихований в списках партій, яких можна буде заміняти. За списками партій. Чому? Ну, ми будемо бачити, хто буде там, ну, партія, хто буде в списку. І тоді можеш голосувати за того, хто буде. Конкретно голосуєш за конкретну людину. Я вибрав конкретного депутата, він є представником району, з можливістю відкликання депутата, якщо він не виконує своїх обов'язків. За списками партії. Ну, я думаю, що, може, наведуть трохи порядки які. Треба, щоб люди вибирали самі, а не ми партійці, мажоритарці. Самі люди вибрали, тоді буде кандидат. Точно не таке, як зараз. Має бути з кожної області, нам має бути там 3-4 людини в залежності від кількості населення. Звичайно, щоб суспільство приймало участь в цьому все, щоб ми участвували в цьому, щоб люди висловлювали свою думку, що хто хоче, як що пришалося в країні. Звичайно, має бути змішане, тому що якщо ми б з історії знаємо, що були диктатори, і ми пережили, і сьогоднішнє суспільство ще на сьогоднішній день не може відійти від того всього, що було і при Радянському Союзі, і вже дивіться, скільки нашій країні незалежності, нема толку в державі. Приходять люди в Верховну Раду, вони зацікавлені в тому, щоб тільки нажитися. І ми можемо навести десятки прикладів, що, як, до чого. Чогось я в своїй декларації пишу, що я маю, скільки маю. Вони приховують, переписують на кума, на сусіда. І оте кумовство, що є на сьогоднішній день в Верховній Раді, можливо, Зеленський відмінить, але моє бачення, що так не повинно бути. І хочеться, щоб
дійсно керував народом. Якщо брати на рівні там Верховної Ради, то я вважаю, що має все-таки бути ця партійна система, ну, депутати мають обиратися за партійними списками. Мажоритарники, розумієте, ну, це люди, які приходять, ну, хто там за гречку прийшов, хто як. А на місцях, дійсно, то все-таки ці партійні списки, я це вже пережив на своїй шкірі, скажу таку. Чому? Я балотувався в депутати району міської ради. Я набрав найбільше в нас у будинку культури по цьому округу, я набрав 81 голос. Після мене мій конкурент набрав 41, він пройшов. Люди, які понабирали по 12 голосів, пройшли навіть в обласну раду. Тому на місцях дійсно мають бути люди, яких люди знають. На мою думку, пропорційна система. Я би хотів би, ну, я би бачив виключно пропорційну систему у виборах. Ну, якщо подивитися на ряд європейських країн, американських, наприклад, там нема мажоритарки, там все, там є, правда, там декілька партій, не так, як у нас їх може бути сотні, це теж, на мою думку, це неправильно. От, вони повинні конкуруючі якісь певні бути, ну, правда, у нас там пройшло скільки. Ось, і, ну, і відкритими списками. Не влаштовують закриті списки. Якби повинні бути відкриті списки. Наприклад, зараз нас перемогла партія «Слуга народу». Скільки там депутатів, я точно не пам'ятаю, ну, на більшість їм вистачає. А хто в їх числі? Я знаю першу десятку, наприклад, ну, 15 чоловік. А далі? Значить, повинні бути списки партійні відкриті. І в передвиборчих документах повинно бути вказано, що за людина, яка в неї освіта, де вона працювала, чи є в неї якісь елементарні навики керування, скажімо, державою. На мою думку, більш-менш повинна бути партійна. От партії відвігатися потрібно, щоб народ вибирали. Я не знаю, яке виборче законодавство для України було б оптимальне, на мою думку. Бо якщо взяти практику, якщо мажоритарка, буде зараз говорити, що багаті будуть просто скупляти фактично голоси і проходити. Якщо це буде партійні списки закритого типу, то люди будуть купляти місця, люди не знатимуть, за кого голосувати. Як в Україні запровадити відкриті списки, я поки що не розумію, бо от у нас буде йти, наприклад, там 40 партій, кожна висне 450 депутатів, ну, бачите, на виборах дадуть рулон туалетної бумаги, який треба розмотати до своєї партії, потім ти свого кандидата, за якого хочете проголосувати. Тому, як на мене, все-таки система, яка є змішаною, десь буде саме оптимальне, знову ж таки, якщо свідомість населення підніметься і вони будуть голосувати не просто за назву партії, за лозунги, а за конкретні дії. І потім люди, які пройдуть в органи місцевого самоврядування, Верховну Раду, законотворчі органи, президент, вони будуть відчувати, що вони несуть відповідальність, тобто населення буде готове виходити, бойкотувати їх, чи готове знімати, якщо вони не відповідають тим вимогам. Тоді, можливо, в Україні, ну, любе законодавство буде підходити. Напевно, навіть за списками партії було б краще. Саме головне, щоб запитували людей їхню думку. Це на першому місці.